Заплатив життям за те, що не повернув посуд вчасно. Під час випадкової зустрічі на вулиці Юрія та Івана Липи зловмисник кілька разів ударив 42-річного чоловіка ножем у груди. Тільки-но між ними спалахнув конфлікт. Вбивця розповів, що вони з померлим товаришували сім'ями і часто навідувались одне до одного в гості. Однак того вечора обидва були нетверезі і посварилися через дрібницю. Посуд, який вбитий, не повернув йому нібито після новорічної ночі. Я в новогоднюю ночь принес тарелку холодца. Потом его попросил вернуть тарелку. Вот это он начал быковать. Ну, я его пару раз ударил в туловище ножом. Від завданих трав потерпілий помер у кареті швидкої медичної допомоги. Правопорушника, який з місця скоєння злочину втік, оперативники затримали того ж вечора. Правопорушнику вже оголосили підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. До обрання запобіжного заходу його затримали в процесуальному порядку. За скоєне чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі.